Великодні кошики із писанками, оздобленими бісером та папером, паски з пап'ємаше і пластиліну. Такі оригінальні вироби можна побачити на виставці у садочку номер 67. Їх діти зробили власноруч. Майстрам від 3 до 6 років. Допомагали їм вихователі та батьки. Дитяча фантазія здивувала і нашу Оксану Святенко. Шестирічний Вадим до виставки готувався ретельно. У свій великодній кошик поклав оздоблені власноруч писанки. Дерев'яні яйця хлопчина обклеїв бісером та паперовими клаптиками. Трудився цілий день. Щоправда, не без допомоги дорослих. Це ми з мамою і папою робили. А це мені сестричка допомагала. А це ми чуть-чуть збішили і не доробили. А звійнята Соня та Мишко принесли одразу 3 витвори. Зізнаються, над ними працювала вся родина – мама, тато і навіть 20-річний брат. Зрештою, так захопились, що й не помітили, як ніч настала. Пасочка із пластиліну. І свічечка із пластиліну. Уточки ми купили. І пластиліну. І ще бантики. І от це ми зробили із пластиліну. І поклали сюди тряпочку. Ми ліпили оце дерево, бабочки, сонечко і дівчинка з горсиком і з косичками. Ми це робили із ниток. До Великодня рукодільники дитячого садочка номер 67 виставку готують щороку. Долучаються навіть вихованці ясельних груп. Так вихователі знайомлять дітвору з українськими народними традиціями. Так як вдома ми готуємося, так і в садочку. Це для нас велике свято. Тематика, звичайно, загальна. Це робилося і на заняттях. Це робилося і вдома, це робилося і індивідуальна робота з дітьми, вихователів, яка проводилась. Тобто це не за один день все це робилося, це готувалося, майже місяць це все готувалося. Роботи маленьких майстрів прикрашатимуть хол садочка до кінця тижня. На Великдень дітвора забере свої творіння додому. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».